була тривога, ракетний обстріл, і ну, ми спочатку були в коридорі, і це нас врятувало, мені здається, тому що вилетіли вікна, коли поруч чи то збили, чи то це осколок, я, чесно кажучи, не знаю. І просто вибуховою хвилею вибило всі вікна в будинку з тієї сторони, де це сталося. Якраз в тій кімнаті мала спати моя мама, але я її вчасно попросила перейти в коридор. Це нас врятувало.